Привіт, друзі, гудмоненькі були шилдренята. Як ви відноситесь до наукової фантастики? Сподіваюсь, добре, адже сьогодні ми розглянемо перший том манги, створеної у цьому жанрі «Левіафан. Щиро Курої» від видавництва «Наша ідея». Мене звуть Сергій Дмитренко, і ми починаємо. У дрейфуючому, напівзнищеному зорольоті «Левіафан» команда мародерів знаходить щоденник. Його автор Казума, школяр, який з однокласниками та вчителями прямував на екскурсію до Землі, описує жахливі події, які відбулись під час їхньої подорожі. Після того, як вибухи невідомого походження знищили частину корабля, Казума та його подруга Футаба стають випадковими свідками розмови свого класного керівника та бортового робота. З підслуханого діалогу діти дізнаються, що кисню на борту залишається усього на 2 доби, а викликати допомогу неможливо через пошкоджений передавач. Єдиний спосіб вижити – це кріокамера. Але вона розрахована лише на 1 людину. Прочитавши перший том «Левіафана», в мене склалося враження, що Щиро Курої випробовує своїх персонажів. Він вибудовує для них найжорстокіші обставини, вводить їх в ці обставини і каже такий: «Окей, а тепер подивимось, що ви будете робити». Чи розкаже керівник класу про те, що дізнався від робота? Чи почне брехати і дасть усім померти? А як щодо Казуми та Футаби? Як вчинять вони? Та хто врешті-решт врятується у кріокамері? І от, поставивши своїм героям таку задачу і почавши за ними спостерігати, Щиро Курої побачив, як серця пасажирів Левіафану швидко почали отруюватись підступом, ницістю і жорстокістю. Сюжет манги дуже інтригуючий та захоплюючий. Він із рейтингом 18+, через відверті сцени насильства і крові. Так, підліткова нещадність, вона така. Не знаю, можливо, далі тут буде щось про космічних монстрів, які чекають свою жертву у темних кутках зорольоту, але поки що тут мова йде про чудовиськ з темних глибин людської природи. А цього більш ніж достатньо для гарної історії. Я думаю, що автор міг надихатися класичним твором лауреата Нобелівської премії з літератури Вільяма Голдінга «Володар мух». Малюнок у «Левіафані» доволі крутезний та деталізований. Він створює неабияку похмуру атмосферу. А локації на борту зорольоту, як на мене, трохи нагадують мегаструктуру з манги «Блам». В нетрях інтернету я знайшов сайт Щиро Курої, автора цієї манги. На ньому він опублікував свої ранні роботи – «Мисливці на драконів», «Час Оума», «Місячна бібліотека» та інші. Всі вони доволі цікаві і виконані вже у знайомому нам авторському стилі. Найперші з цих робіт були створені близько 15 років тому. А от «Левіафан» заснований на «Доджінші», перший розділ якого Щиро Курої створив у 2019 році. Робота над ним тривала під час ковідного карантину. Наразі «Левіафан» завершений і міститься у 3 томах. Перший з них був виданий у січні 22-го французькою мовою у Франції. Нагода почитати цей тайтл українською у нас є завдяки видавництву «Наша ідея». За розміром примірник «Левіафану» трошки більший, ніж зазвичай. Як і в «Алхіміку», усі зрізи блоку кольорові. Тут вони чорні. Суперобкладинка глянцева та з більш щільного паперу. Взагалі весь дизайн видання виконаний в смолянисто-чорних відтінках, що нагадує пітьму глибокого космосу. Таким чином, навіть не розпочавши ознайомлення із сюжетом, чи то глядач вже налаштований на потрібну атмосферу твору. Перші 2 сторінки манги глянцеві із кольоровим малюнком, всі інші – книжкові, чорнобілі. Друзі, а чи встигли ви ознайомитись із першим томом «Левіафана»? Поділіться у коментарі своїми враженнями від нього.
Чи очікуєте ви на продовження цього тайтлу, адже він доволі коротенький і дуже захоплюючий? Обіцяємо, що жоден з коментарів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. В жодному разі не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.